З початку повномасштабного вторгнення Росії Миколаївська область і Миколаїв, зокрема, стали ціллю потужних обстрілів, що призвело до значних руйнувань інфраструктури та переміщення населення. Антуан Шандонет, менеджер з досліджень ініціативи «Річ», розповів, чому для дослідження обрали саме Миколаїв. Obviously, Миколаїв was really highly impacted by the war and faces significant challenges on its way to recover from these consequences. That's why we have this event today, where we will present a few of the results of research that focus specifically on the challenges that Mykolaiv face. Робота круглого столу «Огляд ситуації в Миколаєві, переміщення, пошкодження інфраструктури та доступ до послуг», про що говорять дані, тривала 26 квітня 2023 року на базі ЧНУ імені Петра Могили. Організаторами заходу виступає міжнародна ініціатива «Річ» спільно з Миколаївською міською радою. Reach is an organization that produces information and data to inform humanitarian response and recovery. And the goal of this meeting we have today at the university is to present some of the findings and results from these assessments to different stakeholders, local stakeholders, government, social society organization, so that they can understand these results and use them to inform recovery and response in Mykolaiv. The need of this meeting is to make sure that the information and data that we produce is being used to inform local action to respond to the consequences of the war in Mykolaiv. Презентувати те, що в нас є щодо Миколаєва і щодо Миколаївської області, а з іншого боку почути фідбек і доповнити наше знання знанням, яке ми можемо отримати від місцевої влади, від організацій, які працюють на місцевому рівні. І наші дослідження, вони досить різні. Ми збираємо дані про переміщене населення, ми розуміємо, яка ситуація з переміщенням зараз в Миколаєві. Ми проводили дослідження щодо доступу до публічних послуг, особливо серед жінок та дітей, наприклад, доступ до послуг у сфері освіти, доступ до послуг у сфері медицини. Ми також проводили кілька оцінок руйнування та пошкодження інфраструктури. Зазвичай ми використовуємо супутникові знімки для цих оцінок, але ми також розуміємо, що ці дані не повні. І також ми провели оцінку водопостачання, інфраструктури з водопостачання, і теж хотіли б сьогодні презентувати те, що ми маємо, і обговорити, як ми можемо доповнити це знання, і взагалі, які є потреби в даних на місцевому рівні, і що ми можемо зі свого боку зробити для Миколаєва, для Миколаївської області, щоб це знання примножити. Протягом зустрічі учасники представляли актуальні дослідження щодо ситуації в Миколаївській області та в місті, зокрема, огляд ситуації щодо тенденцій у сфері переміщення осіб, які повертаються до Миколаєва, вплив конфлікту на доступ до основних державних послуг для мешканців та ВПО, особливо жінок та дітей, аналіз впливу пошкоджень, пов'язаних з конфліктом, на житлову та критично важливу інфраструктуру в Миколаєві, а також ризиків забруднення навколишнього середовища, оцінка стану водопостачання, санітарії та гігієни в Миколаївській області, а також оцінка освітніх послуг у Миколаївській області. Учасники провели обговорення подальших зусиль міжнародних організацій, державних та місцевих органів щодо гуманітарного реагування та реконструкції, підтримки мешканців, внутрішньо переміщених осіб, а також тих ВПО, які повернулися в Миколаїв на постійне місце проживання.